Привет! Можно с тобой познакомиться? Меня зовут Виталий Катебеев. София, там, Соломія. Диви, який я файничий хлопак. Хопу приділкувати до дівок. Вже би було кухання, кухання з вечора до рання. Я вас не понимаю. А я вас не понимаю. Приїхали в Буковель, а язика не знаєте. Решту серій дивіться на TED.TV. Віталька.